Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. По тому було юдейське свято, і Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейськи Ветезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих, які чекали, коли зворушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зворушував воду. І хто перший по зворушенню води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і довідавшись, що він вже дуже довго не здужує, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Немає нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зворушиться вода, бо коли я туди приходжу, інші переді мною сходять». Ісус мовить до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та що субота, не личить тобі носити ложе?» Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі: візьми і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося». А чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Слава тобі, Господи, слава тобі. Отже, це Євангеліє, я думаю, нам дуже сильно пам'ятається з минулого року, бо ми минулого року читали, розбирали його. А я, власне, хотів би, може, пригадати трошки, але на загал я хотів би цілком по-іншому подивитися на те Євангеліє, ніж ми минулого року дивилися. Бо минулого року ми так розбирали досить традиційно цей уривок, де я говорив, я навіть пригадую, що це Євангеліє для мене, це є таке Євангеліє про величезну Боже милосердя і величезну людську невдячність. Так? Тому що милосердя виявляється в тому, що Ісус хоч і ще не бачив розкаяння в душі тої людини, чи віри, так як він бачив багатьох, кого він зцілив, а тільки бачив ті страждання багатьох років, 38 років, незважаючи на цю таку невизначеність, неясність, нарікання тої людини, все ж подає їй здоров'я. Натомість та особа, так як Ісус сказав, бере своє ложе і несе, а нести нічого не можна в суботу, стикається з такою сильною критикою з боку законодавців, книжників, і не бере вину на себе, а скидає його на того, хто його зцілив, хоч навіть не знає, хто він є. Дізнавшись, іде і якби продає Ісуса, каже, що це от Ісус, це той, хто мені сказав порушувати суботу, а я тут не причив. Незважаючи на те, що хвилею перед тим Ісус йому сказав: не гріши вже більше, щоб тобі чогось гіршого не сталося. Бо навіть коли Ісус виявляється милосердя, отримує людина прощення, це не є гарантією того, що ці наслідки прощення будуть вже до кінця твого життя. Тобто питання, як ти прийняв цей дар, що ти з ним далі робиш? І ми бачимо в цьому чоловіку, що він наразі проявляє таку невдячність. Так що ми про це в деталях говорили минулого року. А цього разу я прочитав таку цікаву інтерпретацію, що може таке статися, що тут не так йшлося про конкретний цей випадок, який стався, але показуючи його, Іван, який дуже любив символізм, знаєте, Марко, наприклад, в своєму Євангелії, то він більше такий,
Що сказано, то сказано. От дуже такі чіткі і менше тих таких алегорій. А в Івана вживаються алегорії, що під текстом треба розуміти ширше якийсь такий контекст, який може бути духовний, історичний. От цікава така інтерпретація, про яку я прочитав, це те, що оця Бетезда, оця вся подія, оце все, що там відбувається, це представляє для нас Старий Завіт і прихід Ісуса. В чому, наприклад, проявляється цей Старий Завіт? Дивіться, сказано, що ця купальня Бетезда, крита така, вона мала 5 таких ганків. То це вважається, що це було п'ятикнижжя, 5 головних книг закону, які були в юдеї. Оця кількість велика хворих, які є, воно собою десь показувало, це велике бажання очищення від гріхів. Тому що в євреїв вважалося, що хвороба є безпосередньо наслідком гріха. Тобто, якщо людина тяжко хвора, без сумніву, там є присутній гріх. І кожна людина хотіла би очиститись від цього гріха, бо очищення від гріха, воно дає тобі як ефект також здоров'я. Але без Ісуса, без Спасителя, людина хоч і очікувала, але не могла отримати прощення гріхів і як наслідок не могла оздоровитися. Хто міг оздоровитись, це той, хто вступав в воду цю. І тут є певний такий прообраз хрещення. То цікаво, що в ранньому іконописі бувало таке, що зображали людину, яка приймає хрещення дорослого, виходить з купелі і несе за собою ложе. Тобто такі ікони. Так що ще в давні часи, вочевидь, цей уривок інтерпретували те, що це купель Бетезди, це є хрещення. Це власне, людина проходить через очищення водою і Святим Духом, і виходить, і хоча в неї є ще те ложе, яке вона, це її попереднє життя, але це вже не вона лежить на тих ложах, але вона несе ці ложі. Тобто вона вже не є слугою Старого Завіту, вона навпаки перемагає цей Старий Завіт і несе його. То як Ісус каже, я прийшов не щоб змінити закон, але щоб його, не вже щоб відкинути закон, але щоб його доповнити і виконати насправді. Так? Тобто це інше значення закону, воно вже за плечима, але ти йдеш вперед. І навіть цих 38 років, неповних 40, про які йдеться, то також вважали певним алегорією щодо блукання ізраїльського народу у пустелі, такий довгий-довгий час, коли вони вже не знали, що вони точно мають робити, хто поможе і таке інше. І свого роду такий стан якогось такої паралізованості. Ти вже не там, але ще не тут. Чого очікувати? І потрібно було приходу Старого Завіту, закону, прийняття цього завіту, завіту з Богом, для того, щоб остаточно війти в обітовану землю. Так само лишити оцей стан паралізованості вже в пустелі. От, так що, може, ніхто ніколи так собі не задумався, правда, що тут може бути ось якийсь такий контекст. І, власне, я сьогодні хотів більше говорити про цю фразу «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Ми вже з вами не раз стикалися в тому письмі, ми вже знаємо цю символіку, так, що дуже часто, як людина в гріхах і так далі, це десь використовується в Святому Письмі, що людина лежить, що вона паралізована. А зцілення дуже часто полягає в тому, що чи зцілення, чи покликання, коли Бог кличе там Авраама, чи когось з пророків, дуже часто він каже «Устань і ходи». Тобто, коли людина встає, то вона або безпосередньо йде, або вона вже готова до того, щоб йти на зустріч. Вийти звідки, з якоїсь неволі, вийти з чогось старого, йти вперед, зробити крок поступу, знаєте, готовність до служіння, готовність до того, щоб вже не потребувати того ложа, на якому ти лежиш. Ось, власне, що я хотів
Сьогодні ще так кілька слів поговорити, ми можемо про то подискутувати. Це така дуже якби банальна, але разом з тим часто обговорювана тема в церкві. Стояти чи кличати і таке інше. Бо це зараз якраз цей час. Бо знаєте, ми як священники, ну, нам тяжко зрозуміти, як точно ми маємо то все пояснити. Тому що ми знаємо, що серед людей дуже часто є певна така опозиція. Є певна опозиція людей, знаєте, до того, що ти їм почнеш говорити про стояння, а вони, наприклад, звикли до кличання, і часто ми не говоримо про те, щоб не загострювати, або людина приходить і кликає до причастя. Ну, що ти в цей момент будеш її там вже дуже там піднімати, там, чи ще щось. То я, власне, хотів би, щоб ми так між собою говорили, я поділюсь, може, і в церкві про це також скажу. Але ви знаєте, що з давніх давен, від ранніх століть християнства, візантійські традиції, на відміну, може, від латинської, вона формувалась, ну, в іншому контексті і з іншими наголосами, але візантійські традиції, от оцей момент, устань, який часто є в Євангелії, оце встань, то наголошується в той спосіб, що в візантійських службах всі урочисті богослуження і урочисті часи в календарі позначаються на людській поставі в формі стояння саме, а не сидіння, клячання, молитви, лежання хрестом. Тобто людина має душу і тіло, і відповідно наші постави і жести в церкві також важливі, бо вони допомагають нам змобілізуватися, зрозуміти, що в даний момент ми хочемо робити, чи ми хочемо поклони бити. Ага. Добре, це є свій час і своя якби динаміка в тому, і зміст духовний. Хочемо хрести робити, хочемо малі поклони робити, чи не робити. І все решта, тобто це все має свої сенси. Але саме цей час воскресіння, ось ми кажемо воскресіння, мені цікаво є, що по-польськи воно звучить «з мертвих встання», так? Тобто якось так воно звучить. Тобто є в слові воскресіння слово «встання». Він встав. Меджугорі, хто з вас був, там є цей хрест, знаєте? Так, ну, знаєте, що там є такий хрест, який мир оточить, що з нього стікає якби такі крапельки мира постійно. Ви знаєте, як він виглядає? Тобто Ісус якби на хресті, але він якби... Хрест ніби лежав, але він ніби встав з нього. І там нанизу така підставка, але він встав з хреста. Але насправді, якби, що закладає архітектор в це все, духовний зміст, що насправді це не є розп'яття. А от навіть та фігура, по-моєму, так і називається. Ну, з мертвих встання. Ну, встання з мертвих. Тобто Ісус з одного боку на хресті, але він вже прославлений. Він встав, з мертвих встав, тобто піднявся. От, і з своїми розпростертими руками, якими він нас хоче обняти. А хрест, по-моєму, на землі, а він встав і вже нема хреста. Тобто він так от з руками є, ніби той жест, яким він лежав на хресті, але він з ним встає, розумієте? І тому ця скульптура, це не є скульптура розп'яття, це скульптура воскресіння. Ось, з мертвих встання. Ось, і тому цей час від Пасхи до П'ятидесятниці, цих 7 тижнів, цих 50 днів, це нашою церквою приписується час, щоб під час цього часу не клякається зовсім. Зовсім не клякається ні на приватні молитви, ні на публічні молитви, ні в церкві, ніде. Тобто, тому що це є час радості. Тобто, стояча постава, вона символізує поставу радості. Я тішуся тим, що воскрес Ісус, я хочу з мертвих встати, я хочу встати, я хочу встати з свого лежання, я хочу встати з свого сидіння, хочу встати з розслабленості, так, з паралізованості. Я маю цю готовність і радість, що я хочу йти і служити Богові. От. Так що цих 50 днів ми не клякаємо. І ті, хто звикли клякати, особливо на приватні молитви і все решта, бо така постава також в нашій церкві є, то свого роду цим людям цього клякання не вистачає. І ти від того клякання не мов би постиш. Тобто ти хочеш вже клякнути колись в якийсь день,
А церква каже, ні, не можна. І ти тоді вже й хочеш клікнути, і ти свого роду постиш відкликання. І тоді на П'ятидесятницю урочисто, хоч це неділя навіть, але якби приписані під час конкретного богослуження, так звані такі довгі колінопреклонні молитви. Що ми ніби попостили від колінопреклонення 50 днів, і тепер прийшов час, коли ми вперше після Пасхи клякаємо. Ось, і маємо такі довші колінопреклонні молитви. Це так само, як під час Великого посту, в принципі, в будні дні не мало би бути причастя. Ну, в всякому разі, євхаристійних богослужень. Можемо, причастя може надаватись в середу, п'ятницю, наперед освячення дарів, але причастя є менше, воно не є щоденним. Це також такий період, який для тих людей, які дуже часто причащаються, є свого роду постом від причастя. Знаєте, церква час від часу дає нам піст навіть від добрих речей, для того, щоб ми їх оцінили і пізніше з більшою насолодою використовували. Бо все приїдається, тобто, якщо так сказати, ну, не фізично, але духовно. Тобто все нам приїдається. Якщо уявіть собі, що ми мали поклони круглий рік, то ми б вже на них не звертали так увагу. Але ні, ми для них маємо приписаний конкретний період. Ну то так само ми маємо конкретно приписано стояння до певного періоду, а це від Пасхи до П'ятидесятниці. Але взагалі питання стояння, воно ще є і під час того, під час взагалі літургії, так? От питання літургії. Бо навіть дехто питається, коли під час літургії клякати, коли вставати. Бо я також починав свій такий духовний шлях десь з церкви Онуфрія і Андрія на початку 90-х. І там дуже конкретно на певний момент ти клякаєш, там якісь дзвіночки є і то все. Тобто це абсолютно римокатолицькі, тобто латинські якби, традиції, які до нас перейшли. Але хто іншого не бачив, не знає. Це для них дуже характерно. Вони знають, що тоді-то клякається, тоді-то встається і все решта. Але це, власне, запозичення латинське, римокатолицьке із Польщі. Особливо, наприклад, дзвіночки або щось такого. Вже зараз ми говоримо про стояння, не дзвіночки, але ж я вже пояснював, то, що коли оце дзвониться, коли прийміть їжте, це і тіло моє, так, і тоді дзвонить. Потім знову то. Або коли причащається, навіть кожна людина там ходить тінь-тінь. Ці дзвіночки на прийміть їжте це тіло і так далі. Чому вони використовувалися в Римо-католицькій церкві? Це тому, що служба велася латинською мовою. І багато людей по багатьох куточках світу вони не розуміли латинської мови. І тому найважливіші моменти в службі Божій треба було підкреслити якось, щоб людина розуміла, о, то вже то. І відповідно, коли було освячення, а це вважалося найважливішою частиною служби Божої в Риму католиків, ну то в цей момент дзвонили дзвіночки, бо люди, щоб часом не стало, що люди не розуміють, що зараз відбувається. Знаєте, служба відбувалася не так до кінця, як в нас. Подивіться на храми, які є в Іспанії чи ще десь. Мені найбільше подобається іспанські храми, більше від всіх храмів в світі. Тому що вони такі величезні, такі якби, ну, величні, але в тих храмах тисячі і десятки тисяч людей могли знаходитись, то деякі люди, які знаходились на латинському богослуженні, то ж не було озвучки. Вони знаходились на службі, вони нічого не чули, взагалі нічого. Ні проповіді, ні служби. Ну, уявіть собі, 10 тисяч людей на службі, так, священих служить. Озвучення немає. Ті, що стоять ззаду, що вони чують? Вони нічого не чули взагалі. Тому було таке поширено у римокатоликів, що навіть є молитвенники, де написано молитви під час служби Божої. І вони молилися інші молитви, і Вервочку, і ще щось собі під час служби Божої. Але в певний момент треба було перервати ті свої особисті молитви, тому що десь там відбувалося освячення. Ти його або не чув, або не розумів. І для того треба було голосно задзвонити дзвіночками. Так. Добре, зараз ми знаходимося в наших церквах, ота як наша церква, чи щось такого. Ну то ми розуміємо, коли священник каже, прийміть їжте це тіло, прийміть пити. Ми розуміємо, коли це? Розуміємо. Чуємо? Чуємо. То для чого дзвіночки?
Люди, тобто дзвіночки були в Риму католиків. В Візантійській церкві цього не було. Там завжди велося богослуження чи грецькою мовою, в греків, в слов'ян слов'янською. Тобто у нас не було незрозумілої мови. Ми старослов'янське трошки незрозуміло, все рівно вона дуже наближена до нашої національної мови. Відповідно, дзвіночки для нас не характерні. Вони прийшли з іншої традиції. Не потрібно цього. То ж інша справа, що дзвониться під час того, як ангел Господній, знаєте, достойно. Бо колись на достойно дзвонили в дзвони. Навіть на дворі дзвонили дзвони, не цей дзвіночок. Цей дзвіночок ми дзвонимо, щоб не дзвонити в дзвони, але то мали би дзвонитися в дзвони. Не так, як Паламар, то дзвони, а то тільки прообраз того, що мали би дзвонитися дзвони. А дзвони мали дзвонитися, щоб не щоб людям щось повідомити, що це той момент служби, а щоб з селом цілим, хто зможе і не може, прийшов до церкви, не зміг, щоб оголосити, що в церкві відбувається богослуження, щойно відбулося освячення. Ми тішимося, бо є час Різдва, ми разом святкуємо, навіть якщо ви не змогли прийти до церкви, розумієте? Тобто такі функції цих дзвонів, щоб про щось повідомити. От, ну то я трошки відійшов від тої теми, але те саме стояння, клякання. Знаєте, тобто під час богослуження в візантійській традиції також нема клякання взагалі. Під час літургії нема клякання ні в пості, ні поза постом, протягом цілого року. Тому що літургія, саме божественна літургія, вважається, як і Пасха, таким радісним богослуженням, урочистим богослуженням, де ми Бога прославляємо. Це не є час, коли ми Бога перепрошуємо аж так. Тобто, аспект прославляння, радості перевищує інші аспекти. Як скажімо, покути, перепрошення. На покуту, перепрошення, все решта для нас більше призначені богослужіння інші, як вечірня. От, там притемнюється все. Починає вечірню притемненому такому стані, бо це символізує Старий Завіт, людина повинна навернутись, прагнути цього тихого світла, який приходить і так далі. А з приходом от вечірньої там, часів і так далі, вже утренньої, утрення це вже є початок, це вже якісь такі, утрення це, в принципі, текст, який теж на похоронах співався або на... Парастас – це є утрення, там канон є, утрення, там Єрусалимська утрення – це похорон Ісуса. Тобто це ж все ще так підводить тільки. І тоді от похорон Ісуса – то все, і богослуження літургії – це воскресіння. Тобто якщо ми говоримо про неклякання в часі від воскресіння до П'ятдесятниці, коли співаємо «Христос воскрес», то кожна літургія – це є воскресіння. Це згадка про Пасху. Ми більше на Сході, якби християнському, наголошуємо на воскресіння. На Заході римо-католики більше наголошують на жертву і хрест, що відкуплення відбувається в цей час і все решта. Для них більше Христос – це більше людина, яка страждає. Для Сходу більше розуміння Бога того, який є безмежною любов'ю, який перевищує людську істоту, який найперше є Богом воскресіння, Богом перемоги, ніж терпіння і страждання. Розумієте, це різні контексти, про які можна годинами ще говорити, як воно розвинулося в історії і чому. Але суть в тому, що наші візантійські богослуження виражають, літургія саме виражає цю радість. Тому не клякається під час літургії. І про це, що під час літургії не клякається, неодноразово під час літургії говориться. Тільки поки що словами, які ми чомусь не сприймаємо, і вони не до кінця так напряму сказані українською мовою. Бо це слово «премудрість прості», слово «прості» – це не «прості», що пробач, чи «по-простому», будьте премудрі по-простому, а «прості» – це випростані, премудрість випростані, тобто або стоячи. «Премудрість прості вислухаємо Святої Євангелії», «премудрість стоячи вислухаємо Святої Євангелії». Це перекладається. Тобто слово так і треба, мабуть, в нових перекладах і написати. Тому що ми не розуміємо. Якщо ми не розуміємо до кінця того слова, то на що ми його вживаємо? От, так що, як мені не раз прийде хтось на сповідь і каже, чужоложу. Але ж я зразу кажу, ви маєте на увазі брехню? Так, лож. Я кажу, не вживайте слів, які ви не знаєте. Я кажу, вживайте українські слова, тому що то зовсім інше означає. Так само і тут. Ми кажемо прості. Ну, то, напевно, не треба казати прості. Так і треба сказати. І у нас віце-ректор
в семінарі, коли я був рудно, він так і співав. Премудрість стоячи, виступаємо Святої Ангелії. От. Або коли є оце, що люди приходять до причастя, так, то ми співаємо це, приступіть там, так, зі страхом Божим і вірою приступіть. Ми не співаємо зі страхом Божим і вірою прикликніть, а саме приступіть. Ці слова давні, це ще від часів Івана Золотоустого. Тобто вони не даремно так писалися. Тобто, тому дехто каже, нас споконвіку було, що все було на колінах. Споконвіку, так? А тут пробують вводити щось нове. Так це не є нове, це просто забути старе. Тобто так оригінально було. І пізніше просто з тим, такий Триденський собор в 16 столітті, великий наголос на терпіннях страждання Ісуса, і тоді появляються ті всі різні богослуження, в тому числі там різні набоженства до крові там, і так далі. І йде наголос такий дуже на такий людський аспект страждань Ісуса. І власне, тоді той римокатолицький вплив того, що богослуження повинні бути такі покутні. Знаєте, в римокатолики навіть як служба починається. У нас благословенне царство, отця і сина. А в римокатоликів, браті і сестри, згадайте собі про свої гріхи. Моя провина, моя найбільша провина. Максимум, це мія кульпа, так, мія кульпа. Отже, з того починається вже богослуження, що я каюсь в гріхах. В нас ні, в нас благословенне царство, царство, тобто, так що зовсім інший характер. То римокатолицький характер перейшов до нашого богослуження і вніс ці покутні моменти, але вони не характерні для літургії, вони характерні для чогось другого, для покути, коли для Великого посту, для різних постних богослужень і таке інше, псальми і все решта, тобто ті речі воно могли. Вони не є тими веселими такими. От. Так що літургія це так само, якби постава має бути стояча для прийняття причастя. І оскільки навіть Римо-католицька церква набуває більше цього пасхального виміру в останніх часах, то навіть Римо-католицькій церкві причастя зараз, як правило, відбувається стоячи. Папа Римський причащає стоячи і так далі. Це, власне, коли на нас йшов той вплив тоді, а тепер трохи на них йде вплив сходу. От, десь пригадується цей аспект, що для римокатоликів також це причастя, це є вияв радості. Ось. І тому ви можете таке зауважити, що щось може тут якось так дисонанс є, одні оці так, другі так. Я, наприклад, хтось там каже, а чого отець не кликає після служби Божої, якби йде під твою милість прибігаємо, отче наш, Богородице Діво, то може нам. Я не кликаю, бо я прийняв причастя. В мені Ісус. Я тішуся, я радію. Я можу кликнути перед службою Божою, нема питань, якщо це не час від Пасхи до П'ятидесятниці. Але можу на приватну молитву і все решта. Тобто це правильна і добра постава клякання. Треба клякати. Є багато моментів, яких треба клякати, абсолютно. Але зразу після служби, коли я прийняв причастя, в мені Ісус, ні, я не хочу на коліна. Тобто я тішуся, радію, в цей час не треба вставати на коліна. Але я не кажу там, що про кого, що хтось стає, просто хтось не живе тою візією, живе якусь іншою візією і нічого, то тоді людина робить так, як робить, і виявляє в тому свою побожність. Я просто кажу, що так, як нас вчили, так, як ми десь зрозуміли ту візантійську спадщину і традицію, то для мене це дуже, я це відчуваю. Тобто, треба кликнути. Та ні, не треба, я прийняв причастя. Я прийняв причастя, якраз не треба кликати. Та бо всі так роблять, та, бо всі так роблять, так. То що тако ззаді штуркаючи, ти не клякаєш. Ну так, абсолютно, то абсолютно, так. Так що, власне, я хотів так кілька слів про це поговорити, і мені здається, що воно до певної міри пов'язане з тими темами, які ми сьогодні підняли в цьому уривку Святого Письма. Бо річ в тім, що оце піднесення, знаєте, таке, то, щоб встати і так далі, це є щось, що нас повинно
відділяти від, от, від старих звичаїв. Ісус також не боявся відходити від старих звичаїв. Тобто в цьому уривку десь показано, що в Старому Завіті людина якась така була поневолена, розумієте, ті п'ять притворів, вони криті, розумієте, сонця немає. Воно, людина вже в щось війшла, вона на щось очікує, очікує на те хрещення, очікує на втручання Бога, щоб звільнив її від гріхів. Якісь поневіряння, мучення, 38 років, гріхи, які не знаєш, як спокутувати. І тут приходить в це Ісус і каже, тепер я з тобою, ти не мусиш лежати, ти не мусиш бути розслаблений. Встань, візьми свою ложу і йди. Йди додому, розумієте? Ця динаміка відходу від якоїсь такої темності, тої старозавітньої традиції і входження в щось нове. Знаєте, відхід від формалізму і входження в радість того, що ми визволені Христом. Бо ви уявіть собі, наскільки формалізовували євреї оце питання носити. Отже, заповідь для Мойсея була дуже проста. Пам'ятай, день суботній святкувати. Тобто, або в П'ятикнижі було написано, що в цей день ні людині, ні худобі, ні так далі, не треба робити, працювати. Але після П'ятикнижі зібралися книжники і створили 39 правил стосовно того, що не можна робити. І кожен з них розписали дуже такі подробиці. От дивіться, одне з 39 правил – це було нічого не можна носити, заносити і виносити. Так? Але це правило було більше побудовано на такій книзі Неємії, де він казав, що в суботу не можна торгувати, і тому, відповідно, в місто, в Єрусалим нічого не можна вносити і виносити, тому що, щоб не сприяти торгівлі в цей день. Але воно перейшло взагалі на те, що нічого не можна носити. Що не можна носити, знаєте, що не можна? Якщо правовірний іудей йде, а в нього тут запхана булавка, випадково, бо він забув, то він вже порушив грубу суботу. Не можна нічого носити, навіть булавку на своєму одязі. Розумієте? Тобто такі деталізації, до яких духовних таких вартостей воно має. Людина, яка має протез, не може ходити з ним. Бо вона носить протез, то не є її тіло. Формалізовувати, людина з вставною щелепою не повинна в суботу ходити. Вона носить щелепу. Розумієте? То Ісус хоче нас звільнити з цієї формалізації. І сказати, встань з того всього. І так само оцю тему, що я підняв щодо стояння клякання, це також питання того, що не то, що яка традиція краще чи гірше, чи це коліноприклонення, це щось таке темне і старе. Ні, це просто були запозичені традиції від римокатоликів. А римокатоликів, що погані традиції, не добрі традиції, але просто для себе. Вони мають свою літургійну спадщину, яку вони теж змінюють, і зараз там вже менше також того клякання і того все. Але просто воно прийшло до нас, де в нас була своя потужна і дуже символічна гарна традиція, пов'язана з ставанням, стані ходи. Але ми подумали, що традиції сусіда краще. Ми їх запозичили, а тепер ми не можемо їх позбутися і вернутися до своєї питомої традиції, бо нам здається, що там та традиція, яка органічно не була нашою, краща. Ну, то, може, нам треба якось вийти з того всього і встати з тих комплексу меншовартості, що ми мусимо когось постійно копіювати, розумієте? Що ми мусимо так робити, бо так робив мій дідо, розумієте? Та християнська традиція вже тисячолітня, а в Україні двохтисячолітня. І візантійська традиція вже має більше, ніж 1000 років в Україні, а в Україні так 1000 років також вистачає. І нам є до чого подивитися, до коріння, подивитися, як воно було, і не цуратися свого, віднайти ту вартість і переживати це. Я стою не тому, що я стою, бо так сказали також, але я стою, бо я розумію, чому я стою.
Розумієте, тобто я радісно і стоячи це все роблю, тому що воно для мене щось означає. Так що, може, вертаємося до цього коріння. Я хотів на сьогоднішній Євангелії подивитися цілком з іншої якоїсь такої перспективи. То, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес. Христос Воскрес.